I live my full life. I live like in the movie. Like I'm a hero of a movie. That's a dream of many people, to live in the series or in the movie. In movies, people don't really die. I know, but that have some issues. We have to defend our country. We have to defend our kids. We have to make a new life for our generation. My name is Olga. I'm 31 year old, and I'm from Kramatorsk, Donetsk region. I'm a first lieutenant. I'm a commander of a mortar platoon. Our battlefield is in the Bakhmut. I'm from Donetsk region. For me, the war has started in 2014. It was the worst year of my life because people, which was introduced like Ukrainians who wants to make a republic of Donetsk, they were all Russians. It was the first attack of Russia on my land. I felt anxiety. I was so disappointed. I want to fight with them, but it was not allowed. So last year for me was like a revenge for 2014. Was a lawyer. У мене було багато клієнтів, було багато дедлайнів, і ці дедлайни були пов'язані з судовими процесами. Ми здійснювали юридичне обслуговування великої кількості різних компаній. We're trying to choose the good position for mortar using electronic maps. О, у нас три розрахунки, правильно? Торін, Колос. Де Колос? Я тут. Колос, Юг. У вас визначені рубежі розгортання. Де у вас визначений рубіж розгортання? Ну, окей. Ну, в цьому окей. Районі. Окей. Всі знайшли параблики, всі зрозуміли, як орієнтуватись, так? Да? Знаходимо просто орієнтир. Ну, тоді, якщо всі готові, давайте збирайтеся, записуйте всі дані по своїх номерах обслуги і по готовності 10-15 хвилин будемо висуватися. Welcome. It's not very clean. This is my home now. On the battlefield, we haven't. Well, I have a shower. I have, for example, water, toilet. I use a sleeping bag and I have a blanket heater. It's cold every time and I want to heat myself. I'm sorry. I have a cold. Да. Things have changed. Life has changed. My new life, I cannot say that it's worse than previous. More adrenaline, more interesting. I've got new friends. I like my job. Якщо ми тренуємося, ну, піднімання зброї, це набагато зручніше і на праву руку, і на ліву руку, і на один хват. Ну, він якби більш комфортний. Я правша, і тому я зазвичай, ну, ти йдеш, і він фокус дуже легко тримати, на відміну від Калашнікова, який отак тіліпається. То тут дуже зручно. Зазвичай на бойових, on the battlefield, I don't do this. Because it's a big problem on the battlefield. For example, when we have an explosion somewhere near the car, the seat belt can make you dead. I teach guys the tactics and
mortars, different types of mortars of shooting. Marek prepared the task. Добре, зробимо. Так, ну що? Це нам зараз вже з Генштабу кажуть. Що кажуть? Заявку на дрон, щоб офіційно зареєструвати. А чого у нас автомати валяються? Що вони стояли? А все. А все. А все. А все. Автомати, все. На, Марек, забирай. Нема у вас тепер автоматів. Один залишився. Автомати на собі. Ось. Вони зняли автомати, а це значить, що вони можуть їх втратити. Тому що, наприклад, туди може щось прилетіти, або просто вони їх, ну, хтось їх вкрав. Ну, просто така проста ситуація. Я в них забрала автомати. Так, є повідомлення про те, що літає ворожий орлан. Укриття. Стапе. Продовжуємо бій. Ви вам доповіли, але ви продовжуєте роботу. На ворожий орлан літає, ми укриваємося, але продовжуємо виконувати завдання. Тепер ви змінюєте позицію. День нашого приїзду в Бахмут, і під час штурму цих позицій загинуло четверо хлопців. Була ситуація важка, і я їх всіх знала, цих чотирьох. Була важка ситуація, мені було так досить важко, навіть не те, що я розуміла, що це можливо, це може статися, але найважче це було сказати їхнім родичам про це. А у одного з загиблих дружина служила з нами разом. По-іншому сприймаємо цю ситуацію. Ми розуміємо, коли ти даєш присягу на вірність своєму народу, ти розумієш, що твоя душа, твоє тіло, воно вже не твоє. Постріл! Що ти воїн. Тобто, якщо буде треба віддати це, ти повинен бути готовий. Коли ти бачиш смерті близьких людей, так, я багато втратила людей, багато близьких мені людей я втратила на цій війні. Отак от хуярили, аж міномет, сука, ушов. Все, я зрозумів, вони орують того, що ми стоїмо. Я роблю це для своєї сім'ї, для майбутнього наших дітей. У мене є син маленький. Кожен військовий автоматично сепарується від своїх дітей. Це дуже, дуже важко концентруватись на своїй роботі і розуміти, що ти можеш... Ну, кожен раз, коли ми їдемо на завдання, ми всі усвідомлюємо, що ми можемо не повернутися. І ти просто погоджуєшся з цим, і, ну окей. Так, не повернусь, значить не повернусь. Але коли ти починаєш думати про сім'ю, про дитину, це починає тебе розчулювати і робить тебе м'яким. І тому дуже важко боротися з таким настроєм. Судьба медиваков была, стояли тут, привозили людей, прилетела какая-то. На цементному заводі один з найважчих був боїв взагалі за всю мою службу поки що. Тобто нас було там в сумі всього 20, а ворог йшов хвилями, і їх було 60. Ну, власне, це був один з найстрашніших боїв, тому що ми три дні тривав бій, три доби. 18 годин йшов тільки танковий бій. Це
дуже важка була історія. Ми втратили там мого командира відділення. Його диверсійна група знищила. Загалом, взагалі, за ті три дні було дуже багато втрат. Дуже багато. Там просто вже не розуміли, що відбувається, хто де. Але наші хлопці зайшли, наші хлопці втримали позиції. 4-й окремий мотопіхотний батальйон міста Київ. Росіяни не очікували цього взагалі. Вони думали, що ми здамося в перші години. Увага, батарея, міномет на імені хуй знає кого, но для чого ми тут, ми всі знаємо. Огонь! Огонь! Я не вважаю, що вбивати окупанта – це те саме, що вбивати людину. Ми відчуваємо окупанта як зло. Як, знаєте, щось чорне і темне, яке рухається на твою землю, яке нищить твою землю, яке вбиває дітей, вбиває цивільних. І ми не ідентифікуємо, не персоніфікуємо. Я бачу це через дрон, зазвичай. Так, ну, вбиваємо, і це часом буває в великих кількостях, тому що наша зброя, вона масова, скажімо. Ну, ти розумієш, що зменшив кількість ворогів, і що ти врятував таким чином життя цивільним і життя своїм хлопцям. Воно переважує. Ми живемо зараз життя, і ми живемо, можливо, таке життя, про яке пишуть книги, знімають фільми, і ми зараз є героями цього життя. Через 10, через 20 років можу почати подорожувати, чи там, скажімо, через 30 років. І мені всього-навсього 30, тому в мене ще все життя попереду. Я не вважаю, що хтось щось в мене забрав. Горка тіла ляже в грунт, допоможе ЗСУ!